Наразі ситуація не стоїть питання з приводу перерахунку чи підрахунку чи щось іншого. Наразі ми оброблюємо протоколи, які у нас залишились після вилучення поліцією попереднього складу комісії. Ми їх оброблюємо. Документи, які ми вилучили з Бехтерської та Каховської ТВК, вони запечатані в сейф-пакетах, перебувають в сейфі. Плануємо на завтра засідання, точний час наразі сказати не можу, де ми будемо скривати ці сейф-пакети, звіряти з тими протоколами, які є наявні у нас і засвідчені слідчим. І далі комісія буде вирішувати, що ми будемо робити з цими протоколами. Так, пояснює ситуацію, що склалась в обласній територіальній виборчій комісії, її нинішній голова Денис Стороженко. І додає, нині вони виконують ухвалу апеляційного суду. Наталя Погасій, заступниця голови ТВК, яка склала свої повноваження, ситуацію коментує так. Херсонська обласна територіальна виборча комісія, яка провела повністю вибори і яку припинили повноваження ЦВК 12 листопада, почала виконувати рішення 5-го апеляційного суду. Тобто ми звернули увагу на те, що були проблеми в Бехтерській ТВК, і почали виконувати і виправляти, затребувала документацію від Бехтерської ТВК. Але цього ж дня, коли повинна була документація приїхати до Херсону, Центральна виборча комісія нас припинила наше повноваження. Заяви до поліції подавали представники партії «Наш край» та партії «Ігор» Ігоря Колихаєва «Нам тут жити». Чого вимагали у позові до обласної ТВК, пояснює адвокат політичної партії «Нам тут жити». Ми не погоджувалися з підсумковим протоколом обласної територіальної виборчої комісії щодо підрахунку результатів голосів виборців за депутатів до Херсонської обласної ради, оскільки за нашими спостереженнями, за нашими даними, за нашими протоколами ДВК, які нам надали спостерігачі, наші дані відрізнялися від тих, які прийняла до уваги Херсонська обласна територіальна виборча комісія. Відповідно, 6.11.20 Херсонська обласна територіальна виборча комісія прийняла підсумковий протокол, вже була готова оголосити результати та передати дані на ЦВК. Втім, за рішенням суду, це рішення апеляційного суду від 10.11.20 року, Південно-Західний апеляційний адміністративний суд прийняв рішення. Підсумковий протокол Херсонської обласної територіальної виборчої комісії скасувати, зобов'язати Херсонську обласну територіальну виборчу комісію прийняти на себе повноваження Бехтерської районної територіальної виборчої комісії та Каховської територіальної районної виборчої комісії. Нині слідчим управлінням поліції розслідується кримінальне провадження, відкрите за фактом фальсифікації підрахунку голосів членами Бехтерської ТВК, говорить речниця Нацполіції Тетяна Пшонь. У зв'язку з цим Центральна виборча комісія переобрала членів даної ТВК. Згідно з вимогами діючого законодавства, а також з метою забезпечення правопорядку, під час роботи новоствореної комісії на місці продовжують нести службу поліцейські, поки виборча документація не буде здана в архів. Нинішній голова обласної ТВК говорить, далі події можуть розбиватись так. Важко прогнозувати наразі. Варіантів буде два. Або ми встановимо підсумки по протоколам, або ми здійснимо повторний підрахунок, якщо за це проголосує комісія. Тут іншого не дано. Якщо нас до цього часу, як попередній склад, ЦВК не розпустить. Ксенія Сіліна, Еріка Авдєєва, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.